24 лютого вся країна прокинулась від вибухів. Ми похапцем будили дітей та коханих. Збирали валізи та полишали власні оселі, тікаючи від війни. Хтось сідав в авто та стояв у кілометрових заторах. Хтось приїздив на вокзал, аби знайти місце в заповнених вагонах. Рятуючи своє життя та життя дітей, полишали речі, які вже не мали ніякого значення. Адже головне – це життя. Та майже кожен українець через повномасштабне вторгнення розлучився з найріднішою людиною. Тому я, Лілія Ребрик, обіцяю, що зроблю все можливе, аби ті, хто розлучилися, знову обійнялися. Бодай на мить. Це проєкт «Дочекаюся». Сьогодні відбудеться зустріч доньки з татом. Олена, рятуючи сина від війни, виїхала за кордон, а її батько залишився в Бучі, переживши страшні моменти окупації. Вони не бачилися півтора року і сьогодні тут, вперше, на рідній землі, обіймуться за весь цей час. Це проєкт «Дочекаюсь» на телеканалі «Дім» і я, Лілія Ребрик. Вже 6 ранку, я в аеропорту, їду в Україну. Я вже на румунському кордоні, тут перезмінка, тож я в передчутті. Я Ліля. Олена. Дуже приємно, Олена. Мене звати Олена, мені 43 роки. У мене є чоловік, його звати Богдан, і син Марк, йому 17 років. Я приїхала з Іспанії. Приємно бачити твою усмішку. Я знаю, наскільки це важливо повертатися, коли є до кого повертатися. До кого, до речі, ти повернулася? Я повернулася до своєї родини, тому що тут всі мої рідні. Мама Світлана, тато Микола і моя рідна сестра Алла. Але ще найголовніше, що я приїхала до тата на день народження. Батька Олени звати Микола. Він пенсіонер, який, на жаль, пережив страшну окупацію в Бучі. Дуже довго мене не було. І я знаю якесь таке внутрішнє відчуття, що вже я маю це зробити, нікому не сказавши про це попередньо, щоб вони мене не відмовляли. Я пропоную перейти в більш затишне місце, щоб про все домовитися, поговорити. З радістю. Так? Ходімо. Так. Пішли. Олена, розкажи, будь ласка, про себе. Я журналіст за фахом і працювала біля 15 років в журналістиці. Була головним редактором жіночого журналу, а потім народила сина. А далі я з подругою, ми відкрили такий простір, коворкінг краси, і пов'язаний з б'юті-індустрією, із складовою соціальною. Ми робили б'юті-дні для жінок з інвалідністю, для мам, дітей з інвалідністю. Ти, я так розумію, що з творчою родини? Ні. Мій тато зараз на пенсії. Раніше він працював в ДСНС і був полковником. У нього є дуже багато нагород, він також ліквідатор ЧС. А мама? А мама, вона в освіті. Вона була вчителькою, потім працювала в Міністерстві освіти. Вони всі такі державні службовці. А сестра? Вона пішла за татом. Вона зараз підполковник ДСНС. Ух! У мене є рідна сестра Алла, їй 39 років, вона молодша сестра. У нас дуже класні стосунки, вона для мене приклад сміливості. А ще в мене тепер питання, ти кажеш, ми робимо сюрприз для тата. Так. Чому ми не робимо сюрприз для мами і для тата? Тому що в них окремі родини.
Мої тато і мама, вони розлучилися давно, ще в 2003 році. От, але вони досить непогано спілкуються. По-друге, моя мама до мене прилітала. Я її бачила, вона у нас була 3 тижні в Іспанії. Тоді розкажи мені про свої стосунки з батьком. Він серйозний, вимогливий тато. Я схожа на нього ззовні, мені так здається. Я пам'ятаю з дитинства, що ми подорожували кожен рік на море. Тато нас фотографував на фотоапарат, потім він робив слайди. І це як діафільми. Ми потім родиною сідали і дивилися. Ці слайди до сих пір зберіглися. 24 лютого – цей жахливий день, який болить кожному українцю. Яким він був в твоєму житті? 4 ранку я мала бути в аеропорту. Квиток був куди? На відпочинок? Куди? Ні, до чоловіка. Чоловік, він жив в Іспанії вже 20 років. І я просто не думала, що буде війна. Я просто думала, що закриють кордони, і я його не побачу, тому ми про всяк випадок вирішили полетіти. О 4 годині ви приїхали в Бориспіль? Так. Ми не вилетіли, ми не встигли. Ми приїхали якраз на початок війни. Ми почули вибухи, і був просто ступор, коли син мене взяв за руку і сказав: «Мама, приготуйся, зараз ми будемо бігти». Ми біжимо, я дзвоню чоловікові попрощатися. Попрощатися ти дзвонила? Так, да, дзвонила попрощатися, бо я думала, що зараз будуть гради, що там, можливо, десь вже вони спустилися. І я тікала і думала, що це все. От, але ми вибігли. Зазвичай я беру таксі, а в цей раз мама каже: «Я хочу тебе дуже провести». Вони ж нас висадили і поїхали далі, але потім, коли вона зрозуміла, що вибухи, вони за нами поверталися. І вони нас забрали. Доїхали до метро Бориспільська, я попросила зупинити машину, щоб ми з Марком вийшли. Мама не зрозуміла, куди ми, я кажу: «Нам треба, мам, не хвилюйся, бережіть себе». Ми якось тільки обійнялися якось так швидко, і вони поїхали. І я коли зайшла в метро, я бачила людей, які щось читали, дивилися, слухали музику, і вони ще не знали, що війна. І я подумала, що якщо я їм скажу, люди, війна почалась, вони подумають, що я зійшла з глузду, що таке не може бути, що це неправда. І мені хотілося, щоб ці люди ще трошки пожили в реальності, коли вони ще не знають. Я не повернулася додому. 5 числа ми прилетіли в Іспанію. Той же день з татом зник уже зв'язок. Тобто вже Буча була окупована, і він навіть уже не прочитав моє смс-ку, що ми вже прилетіли. Скільки з татом не було зв'язку, скажи, будь ласка? Мені здається, що більше місяця не було. Коли звільнили, деокупували Київщину, був шок. Я от зараз згадую, в мене мурахи тілом, тому що я пам'ятаю ці страшні картинки, ці закатовані тіла людей. Від цього було так боляче, я просто плакала, мабуть, дні 3. Я пам'ятаю перший дзвінок, як тато дзвонить. Я чекала, коли він подзвонить, і прийшов той день. Я побачила його, і я навіть зробила цю фотку. Там, де я з ним розмовляю, я просто дивилася на нього і плакала. Дуже змучений, сильно. І фізично, і морально постарівший. Я таким його ніколи не бачила. Що ти відчувала взагалі в той момент? Біль за нього, за те, що він пережив. Ви довго говорили з ним в перший день оцей? Ну, я в основному плакала. Я просто казала: «Папочка, папочка, папочка, папочка». Отак от якось я відчула себе такою маленькою, такою дівчинкою, що в мене є тато, він живий. Мій тато дуже змінився після окупації, тому що до війни він був такий стриманий, а вже після окупації він став такий теплий. І він став говорити там нам з сестрою: «Я вас люблю». Він зрозумів, що, мабуть, треба сьогодні говорити, бо завтра може не бути. Ми щасливі, що тато живий.
Ну і я вже не могла бути за кордоном. Я вже просто зібралася. Мої рідні мене завжди відмовляли: не їдь. Ти єдина, хто з родини в безпеці. Ми за тебе не турбуємося. А мені іноді було там так важко. І я не говорила, що мені важко. Я слухала їх. Не приїжджай, тут страшно. Я реально думала, що тут люди не ходять. Я от приїхала і кажу тепер людям, які за кордоном, що якщо у вас така ситуація, ви уявляєте дуже-дуже страшні картинки, вам треба приїхати. Ну, хоча б у Львів, у Чернівці, якщо в Київ боїтесь. Я до всіх на вокзалі ходила, це мій перший день, це мій перший день. Мені так хотілося. Щоб... Люди відповідали? Так, вітаю, як вам? Ну, там, не бійтеся, просто... Я думала, що я приїду, і люди будуть ставитися до мене вороже, що типу я за кордоном, я так придумала, що я там зрадила, що я поїхала, не залишилась, не була чи достатньо сміливою, чи я не знаю чому. І я приїхала, і тут немає цього. Ну, я хочу зараз запам'ятати цей момент, що я дуже щаслива, бо я собі цього не дозволяла. Отак от. Типу, не можна бути щасливим, не можна радіти, не можна сміятися. Мабуть, якби я не приїхала, ну, я б загнала себе дуже в таку депресію. Так добре, що ти приїхала, що ти це відчула, що ти це зрозуміла. Я уявляю тата, який побачить тебе. Хочу взяти його за руку, подивитися в очі, і я хочу так почути, а не по телефону. Та це взагалі не здогадується, що я приїду. У мене таке відчуття, що вони собі вже сказали, що я, може, ніколи не повернусь. Або повернуся, коли буде перемога. Бо вони мені просто не дозволяли цього робити. Що тато знає, де ти зараз? Тато знає, що я в Іспанії. Мій тато знає лише таку легенду, що до нього приїде знімальна група і будуть знімати програму про Бучу, про події, які відбувалися, про те, як живуть бучанці зараз. Мені в організації і в реалізації цього сюрпризу для тата буде допомагати моя рідна сестра Алла. А скажи, будь ласка, чи можливо таке, щоб сестра начебто мені допомагала, начебто я буду знімати про деокуповані міста, про людей, які пережили окупацію, а вона би мені допомагала і познайомила із батьком, і десь далі я вже візьму все в свої руки? Я думаю, що без проблем. Так, вона на все погодиться. І я вже дуже сильно хочу її теж побачити. Ви ще не бачилися? Ні. Півтора року? Так. Познайомиш мене з ним? Так. Щоб ми одразу налагодили міст дружби так. І могли далі діяти в парі. Розкажи, будь ласка, якими будуть натяки для батька? Тато будуть. Збирає жабок. Я хочу, щоб жабка була натяком. Це моя жабка, так. Моя брошка. Хотіла, щоб ви почепили. Угу. Мені здається, отак буде в самий раз. У нього велика колекція жаб? Більше 100, мабуть. Ага. Ти часто дарувала татові жабок? Так, я подорожувала і завжди шукала в подорожах для нього жабку. Думаю, що в нього асоціація буде, що про нього ще знають. Що щось тут не те. Наступний. Так. Так як мій тато дуже любить щось робити на городі, він вирощує огірочки і мені в Іспанію передає. І ось вони. Це ті самі огірки, які тато тобі передавав? Так. Як думаєш, якщо ми скуштуємо ці огірочки разом із твоїм татом, він здогадається, що це його? Вони взагалі-то якісь пікантні, тому тато їх має впізнати, бо це ж його якась хімія. Так, наступне. У мене є книжка, яку я татові дарувала. Так. Я не знаю, чи він її прочитав, бо там мої історії є. Що це за книжка, що це за історії? Там і моє оповідання. Це було в 2016 році ще. Бо там мій портрет, який має впізнати, там же ж і написано Оленка Некрасова. Ще будуть натяки? Тато любить дуже Бучу. І там є парк. І він водив мене гуляти і казав: ну подивись, який парк, ну подивись, як гарно. Ми морозиво купили, ми всі їли, і Марк був з нами. І ми підійшли, і там, я кажу: тато, дивись, це така дивина, що тут жаба стоїть, велика така скульптура, така красива вона. І це був такий день, мені він дуже запам'ятався, тому що тато дуже був щасливий, що він з нами гуляє.
Ти готова до зустрічі? Так. Спочатку ми будемо зустрічатися з сестрою? Так. І зустріч із татом, ага, та сама омріяна Жадана вже зовсім-зовсім скоро. Так. Я забираю огірочки, книжечка, жабка, все при мені. Олена вже в передчутті зустрічі з сестрою. Що ти зараз відчуваєш? Не знаю, мене все розпливається. Я бачу, того і кажу, що я тут я. Я вже хочу, щоб вона прийшла. Хочу дуже обійняти. А чого плачеш? Від щастя. Я дочекаюсь тебе. Доброго дня, Ліля. Тато Васала. Рада вас бачити. Все, заспокоюся, все добре. Дякую вам, Гало, що ви погодилися на цю авантюру. Вона того вартує, зробити цю зустріч незабутньою. Так, це Альонка, це може. Альона така у нас. Я більш така стримана, консервативна. Ага. Альона так, вона десь щось придумає. Я пропоную зараз розійтися на деякий час, тому що Олена буде мати можливість спостерігати за татом. А ми з вами вирушаємо на зустріч татом вашим. Хочу побачити, як він буде розповідати, як він буде просто ходити, його погляд. Я очікую, що він поділиться своїм болем. І очікую, що йому стане легше. Все, ходімо, пішли. Ми з вами, Алло, вже вирушаємо до вашого батька. Як він? Хвилюється? Що казав? Розкажіть. Хвилюється, нервує, але він зовсім не розуміє, що має бути. Ага. У вас з Альоною які у вас стосунки? Якось дитинство, знаєте, не дуже були дружні. Ми різні. Я дуже стримана і дуже така сама по собі, не дуже комунікабельна. Альона навпаки, вона дуже відкрита, вона з усіма спілкується. А коли ви відчули оце зближення більше? 24-го. Коли вона телефонувала, телефонує, плаче, каже, але тут вибух і тут нас зривають, і я не можу зрозуміти. І тоді, в той день, коли вона плакала, я тоді зрозуміла, що це, ну, мені дуже хочеться і допомогти. І, знаєте, було мені легше, що вона не була в Україні. Ну, якось так морально, що хоча б одна людина з родини не відчула фізично і емоційно так, як тут було, тому що було важко всім. А не було бажання поїхати разом із сестрою? Все ж таки, ні. Вони виїжджали машиною, і я знаю, що вона вас теж кликала. Навіть не розглядала. Альона дуже плакала, вона просила, ми чекаємо на кордоні, давай їдь, там в Чернівцях тебе зустрінуть. Ну, так. Ні, Альонка, дякую, але так треба. А взагалі, от ви в професії ДСНС, так? Як давно працюєте? 17 років, вже понад 22 роки вже. Це був ваш вибір чи тато наполіг? Більше тато. Бачила, як він, мені дуже приємно було, така повага до професії. Що саме зараз ви робите? Зв'язком займаюся. Зв'язком? Моя сама специфіка роботи не небезпечна. Я просто чую це все, що відбувається, і бачу і чую. Коли наші рятувальники за секунду, ми з цим в бомбосховищі, жінки, і вони за секунду вилітають, і це чуєш по їх голосах, що дуже, дуже все складно. Це складно бути поруч, але ти не можеш нічого зробити. Це цей міст, який знає. Да, це цей міст, який підірвали. Завжди, коли проїжджаю повз нього, у мене просто одна картинка перед очима. Да, це страшно.
Алло, ну я так розумію, що ми вже майже на місці. Так. Я буду просити вас зараз познайомити із вашим батьком і допомагати так, мені. Так, звичайно. Тому що ми з вами в одній команді працюємо задля того, щоб день батька був незабутнім. Так, я дуже надіюсь на це. Так. Вірю, що у нас все вийде. Вийде. Я знаю, що Алла дуже хвилюється, тому що ми з нею домовились ніколи не турбувати тата запитаннями, не повернути його в болючі спогади. Але я думаю, що він хоче розповісти людям. Він, напевно, вже готовий, бо він погодився зробити екскурсію по Бучі. Татусь, я біля під'їзду. Ти можеш вже вдягатися, виходить? Приїхали ми. Тільки тепленько, на вулиці прохолодно. Перший натяк вже на мені. Як думаєте, зверне увагу? Я думаю, так, да, він дуже найбайдужий до жабок. Дуже. А. Привіт. О, не лякайтеся, добрий привіт. День. А де Кирюшка? О, а де Кирюшка? Тато вийшов. Добрий день, мене звати Лілія. Микола Станіславович. Дуже приємно, пане Миколо. Рада вас бачити. Дякуємо, що ви погодилися. Це Алла, так? Да. Алла розповідала, тому... Це моя любима дочечка, що просите, я це виконую. Як це зворушливо. Тата, то мій схуд. Містах? Де? Їздиш? Але модний. Нарядився. Ну, я не знаю, з чого почати. Та ми можемо поступово, давайте, можна ми для початку повісимо звук на вас? Добренько, та? Владік, давай, ми можемо опетличити. Ну що, ми зараз знаходимося в Бучі, поряд зі мною пан Микола, який пережив окупацію. Буча, яка зараз квітне, рісніє, тут життя вирує, але яка така поранена, але вистояла, пережила окупацію. Ми сьогодні будемо говорити про це очима свідків. Микола, розкажіть, будь ласка, про себе, чим ви займаєтеся взагалі, хто ви за фахом, де працюєте? Ми хотіла би почути, як тато про себе розповість. За фахом пожежний. Закінчив Черкаське пожежно-технічне училище. Я там народилася. Пропрацював я 31 рік у пожежній охороні, у головному управлінні, потім в Міністерстві надзвичайних ситуацій. Я ходила часто до тата на роботу в головне управління, сідала за його стіл, там тато мені видавав олівці. І всі ДСНСники заходили, це моя дочка, і я така дивилася, всі такі чоловіки статні. Потім пішов на пенсію. З 14-го року я в Бучі проживаю. Хочу звернути увагу, як все почалося. 24 лютого 22-го року я повинен їхати на дослідження в радіологічний центр, так як являюся ліквідатором аварії на ЧАЕС. Так, мій тато ліквідатор на ЧАЕС, і в нього перед війною рак виявили. Шлунку. Ну, це страшно, тому що в нього була ремісія раку, і ми боялися дуже, що як буде продовжуватися лікування. Близько 5-ї години, якщо я не помиляюся, донька телефонує, каже: «Папа, нікуди не виїжджай, тому що війна». Я говорю: «Яка війна?» В цей період було чутно гуркіт вертольотів. Я просто хочу сказати, що, може, оператори покажуть, що в тому напрямку знаходиться аеропорт Антонова. Такий гуркіт стояв, думаю, що ж вони взривають? А це всі мости, які були навколо Бучі, зірвали. Я ще то пам'ятаю, що я їхала, татові відправляла повідомлення, де я, як я їду. І кажу: «Як у вас?» А тато такий голос позитивний: «Та нічого, все в нас добре, стріляють, але нормально». І я думаю, як це так може бути, коли стріляють нормально? Це, певно, він хотів якось так це сказати, щоб я не хвилювалася, але я хвилювалася. У житловому комплексі було приблизно від 2 до 2,5 тисяч населення, а на 1 березня, мабуть, залишилося 20 або 22 людини. Було дуже страшно дивитись. Тут стрільба, тут ракети літають. Пройшла інформація, що вже на Житомирській трасі почали розстрілювати автомобілі з дітьми. В цей вже час вже в будинку вода закінчилася, немає води, електроенергії не було її, мабуть, на другий день. Газу не було.
Їхній штаб, мабуть, я так думаю, в перших днях був за цим білим будиночком, тому що звідти БТРи, бронемашини і так далі виїжджають і їдуть вниз до річки Ірпінь, де це мостик, тому що наші були на тій стороні, а ці на цій. Йшла пальба дуже велика. Потім перші зайшли на нашу територію, це звідтіля заїхав БТР один і другий, зразу за нашим будиночком. І дивлюся, вони, ну це перші, їх тут було 8 потоків цих загарбників. Перші залазять, вибивають вікна і заходять у будинки, а один до нас на балкон забирається, а дружина стоїть, а такі глаза квадратні. І ну, крик. Прямо до вас на балкон, да. Так от на другий поверх, да, отак от да, да, з да, вулиці? З вулиці. І він оці ці вікна всі були повибивані. Заводять вони своїх підлеглих. У кожного кувалда, лом. І ці до єдиних дверей, які тут в будинку є, вони просто виламали, зайшли. Ну там вже, що вони там робили, я не знаю. А я просто бачу, що діло йде так, відкрив двері, заходь і так далі. Тобто ваші двері не вибили? Не вибили. Ви відкрили їх самостійно. Ой, це я не знала всього, цього я не знала. У мене був кнопочний танк. Танк у мене під балконом стояв. Почали тут бігати хлопчики буряти із снайперськими гвинтівками. І вони жили на четвертому поверсі. Це було, мабуть, дуже страшно. 29 чи 30 березня дрон прилетів, а вони всі поховали сюди, а нас вигнали. Я кажу, що ж ти робиш? Куди ж ти виганяєш нас? І так буром на нього. А він так під мухою по ребрам прикладом, а потім прикладом в ухо. І тут так було весело. А де це було? В квартирі? Ось тут? От в цьому місці. Це важко слухати. Він не розказував. Оцю ситуацію він просто показав фотографії, і ми з сестрою просили його, коли вже була деокупація, щоб він поїхав робити самі МРТ робити. Він їздив робити, у нього там струс мозку був. Була, знаєте, отут ненависть. Ненависть. Оце в мене так само, як і тато. І злість. Буду вдячна, якщо ви нам покажете квартиру. Да, будь ласка. Ну так, тато, в квартиру. Вся країна має побачити твоїх жаб, колекцію твоїх жаб. Заходьте, будь ласка. Добрий день. Яка ви гарна, усміхнена. Добрий день. Татова дружина Світлана Михайлівна виходить зустрічати. Ворог сюди заходив? Так, да, вони зайшли. Я тільки що боявся, щоб він не відкрив шкаф. А що тому в шафі було? А я зараз вам покажу. Ага. Ваша форма. Да? Це для так них. Це для них як червоний шмат. Так, да, ну це для бичка. І вони не відкрили шафу? Не відкрили, він так постояв, подивився, ну що, старик так старик. Дивіться, ось сліди від танку, і він якраз прямо під балконом стояв. Вони вигружали боєприпаси в нас у підвалі. Такий жах. Було, по-перше, було зразу страшно, а потім якось привикаєш. Тільки, знаєте, одного хотілося, щоб швидше наші вигнали їх. У тато ще не помітив жабку у Лілі на плечі. А скільки у вас дітей? Дві дочки. Так, і домик. Це Алла і Альона. Вона за кордоном. Тато, я тут. В Іспанії. Ой, пальми. Так, це скільки ви не бачилися з нею вже? Ну от ви, представляєте, з 24 лютого. Коли повертається? Що каже? Каже, хочу і сьогодні. Да, сьогодні. Таточку, побачимось. Але я кажу, сиди, поки місце це горе не закінчиться в нашій державі. Сиди, кажу. Я їй сказав, щоб вона не їхала. І я сиділа, татова слухняна дочка. А потім все. І я приїхала, бо я доросла самодостатньо чітко. Я звернула увагу, що у вас і на кухні жаби, і ось тут жабки, і жабки, жабки, жабки. Це я чи це мені здалося? Знаєте, не здалося. Ну, жаба символ того, щоб відганяти заздрість. Я просто теж дуже люблю жабок. Бачите, в мене теж є жабка. Ми з вами на одній хвилі. Папа здивований, такий і зрадів. Скільки у вас жаб взагалі?
І яка найперша може покажете? Не буду я вам показувати, я вам подарую. Дякую. Дякую, Боже, як гарно. Спасибо. Так, що, а хтось дарував вам жаби? Дочка. Ну, старша там присилала. Робимо ставки на наступний натяк. Сподіваюся, що це спрацює. Ну що, у нас все під контролем, все йде за планом. Алу я вже відпустила готувати наступний натяк в кав'ярню. Дуже сподіваюся, що ми туди зайдемо. Тато ні про що не здогадується, тому ходімо далі. Ой, зараз буде натяг, моя книга зелена, яку я татові дарувала, я, ну, там мої історії. Одразу ж кав'ярня припинила працювати, правильно, 24-го числа? Майже. Ми приїхали на 9-ту ранку, як завжди. Я до 5-ї працював тут, бо багато людей було. 25-го вже не працювали як кав'ярня, але тут ще були люди, які там продукти брали, забирали з кухні, підготувалися. Тобто тут був свого роду гуманітарний штаб, так, я так, так розумію, так? От моя книжка стоїть, я не знаю, чи тато її впізнає. Просто прийшло багато часу, 16-й рік. От ви пам'ятаєте, що тут було взагалі? Був якийсь вогнегасник, вони гралися вогнегасниками, було багато патронів, було всі стільці, вся посуда була на вулиці. Декілька днів все прибирали. Зараз так все ідеально, так все затишно. Так, така атмосфера, що ти не скажеш, що тут могло бути щось таке. Тато, подивись на книжку. Тато, дивись, підійди. Зелена книжка. Що це за книжка така? Власне, це кав'ярні прочитала і дуже сподобалось. Тепер ми її продаємо для жителів, які можуть цікавитись цією книжкою. Тато! Тата! Татуся! Татусик! Оленка Некрасова! Ну давай же, татусь! Ви таке любите читати? Чи ви яку літературу читаєте? Ви так за... Ніж іншу. Трошки іншу, так? Він просто навіть не впізнав її. Дякую. Ми зараз знаходимося на вулиці Яблунська. Я пам'ятаю ці фото, відео, які ми всі бачили з цією розтрощеною технікою, яка стояла просто посеред вулиці. Я зараз просто уявляю повністю ці картинки, які ми бачили. Руку жінки з гарним манікюром, як люди на велосипедах з картоплею, з їжею, які просто поїхали за водою. За що люди постраждали від цих покидьків? За що? Мирна особа, жіночка йшла, її застрелила. За що? Стару людину застрелили, катували, а дівчинок гвалтували. Відчуття нелюбові, ненависті до цих покидьків, які прийшли на нашу землю. Мені просто обідно, що Україна зробила для цих людей поганого. Коли читаєш пропагандистські новини, що о, Буча, це такий фейк, то треба говорити всьому світу, що це було насправді, показувати факти, от розповідати історії, такі як історії мого тата. Боже, але все одно я дивлюся, от у мене, знаєте, ці картинки страшні з цієї вулиці абсолютно не співпадають, і такий дисонанс з тим, що тут зараз. В вікнах якісь там фіранки, і речі сохнуть, і паркани відновлені. Це, знаєте, ну це життя. Огірочки! Оце огірочки, які закрив мій тато. А що ви продаєте, скажіть, будь ласка? Помідори, огурці. Мені ж захотілося огірочків. А скільки коштує така баночка? Почекайте, заїдемо до мене, я вас пригощу. Ви мене огірочками пригостите? Звісно, помідорчиками. От все, та, що стосується городу, піднімає йому настрій. А скільки коштує? 150. Я все одно візьму бабулечки, добре? Дякую. Але від ваших не відмовлюся. Ох, в мене якраз без решти є. Дуже дякую вам. А у вас є якась відкривачка, щоб одразу? Ой, дякую вам!
Тато зараз просто відкриває і пригощає своїми огірками. Оце прикольно, це так круто. Ну так класно придумали. Спасибі. Я отак прямо візьму. Ідеально. Щас я скажу. А ну, давайте. О-о-о-о. Оце людина, яка закривала гірки, чи впізнає, чи скаже, що такий рецепт. Ну, він же ж їх пробував. У мене будуть гостріші чуть-чуть. Гостріші такі у вас, да? Ви кажете, у мене, кажете, смачніше. Він, тобто, на свої огірки сказав, що в нього смачніші. Та я не сумніваюся, я ще вас куштую, я вже напросилася. Ви знаєте, саме цікаве, що тато мене називав огірковою людинкою, бо я завжди в селі, я ходила по городу і шукала огірочки, тато мене так називав. Ну, це вже такий натяк. А донькам своїм відправляєте? А знаєте, як же? Я навіть в Іспанію відправляв огурчики, варення. Робив особисто. О-о. Особисто. Я... А от вона коли приїде, що б вам хотілося найперше зробити? Огурчиками гостити. Вона просто її з самого малку. Ага. Вона це огуречний чоловік. Це, що я розказувала, тобто. Пішли, давайте йти. Я пропоную зараз пройтися десь в більш тихіше якесь місце, щоб ми могли декілька фінальних запитань і там зафіналити гарно, щоб добренько. І все, ми вас відпустимо. Треба їхати вже, бо в мене вже перевиснаження емоційне, і я вже просто... Ми зараз знаходимося в неймовірно гарному місці, це Бученський парк. Коли ви тут востаннє були? Що для вас це місце взагалі? Останнє був десь місяців три назад. Скажіть, будь ласка, от з доньками тут, от ви проводили час з ними? Альона приїжджає, то із Марком, сином, декілька разів приїжджає. А коли це було востаннє? А це перед війною було, якраз було в 21-му році літом. І от що ви робили тоді з ними? А що ходили, дивилися, гуляли, мороженое, тут мороженое вкусне. Так. Так. А от які для вас ці часи? Така радість, що, як кажуть на українській мові, луснеш від задоволення. Що. От і так. Я так надихнулася нашою сьогоднішньою з вами зустрічю, розмовою. Ви дуже тепла, світла людина. Я вам хочу подякувати від щирого серця за те, що ви не втратили оптимізм, переживши такі страшні часи тут. Ви продовжуєте жити життя. Як вам взагалі сьогоднішній день? Чудовий. А от було щось таке дивне сьогодні для вас особисто? Зранку яке-то відчуття було незрозумілості, щось повинне статися. А про що ви мрієте? Мирне небо, спокій. Мене просто зараз переповнюють почуття, я вже просто дуже-дуже-дуже хочу побігти до тата, але буду це робити дуже обережно, щоб його не налякати. А ви сьогодні сказали, що ви мрієте побачити свою старшу доньку. Да, мрію. Приїде, ну, може, коли закінчиться все це горе. І ви впевнені, що вона приїде, коли закінчиться війна? Ні, не впевнений. Вона плюне, дай приїде. Вона така може? Може. Микола, а ну оберніться. О, тато. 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 Я дочекаюсь тебе, дочекаюсь. Так, я не сама прийду. Так.
І я. Я зразу впізнав, що це донька моя. Але думаю, як? Де мене надурили? А ти теж не сказала. Сюди. Не можна. Дуся, Дуся. Чотири руки трусяться. Це нормально. Я грілку не пив. Дихай, дихай так. Навіть і думки не було, що я побачу дочку, яку не бачу півтора року. Я вам поясню, що відбувалося. Наш проєкт називається «Дочекаюсь». Ми дуже хотіли вам подарувати незабутні емоції, дійсно зробити цю зустріч такою, щоб ви пам'ятали її на все життя. Я дуже вдячний вам. І сьогодні впродовж дня ми мали ось такі певні натяки, що Олена поряд. Ні, ну я жабку помітив, ну я промовчив. Я просто теж дуже люблю жабок. Бачите, у мене теж є жабка. Ми з вами на одній хвилі. Та, ти не пізнав, що тут твої йогурки? Це ж твої йогурки. Не ставай одразу! Подожди. Разве закривала такі? Закривав, закривав. Я пам'ятаю цьогорічний вкус. А то минулорічні, вони були чуть іншого привкусу. Гостріші такі у вас, так? Да? У мене, кажеться, смачніше. А книжечку в кав'ярні? Що тому я не впізнав? А я якось не придав цьому значення. Ну, книжечка та й книжечка не... Ми дуже хотіли, щоб ця зустріч була незабутньою, Микола. Ну, ви змогли. Ще вам відкрию таємничку, що Олена впродовж дня спостерігала за нами і все чула. Взагалі нічого не сказала. Мені здається, час залишати вас наодинці. Ви щасливий зараз? Так. Да. Правда? Зараз приїдемо додому. Я зараз буду їм розказувати. Що відчуваєте зараз? Якась отут, знаєте, як вам би сказати, що душа літає. Просто душа літає, співає, курка, ну, не знаю. Ми, звичайно, б не впоралися без Алли, вона нам допомогла. І ми не знали, ніхто не знав. Умовила вас. А я ж Алі кажу, ух, получиш ти. Я вірю, що сьогодні буде найтепліший вечір у вас вдома, да, разом зі своїми дівчатками. Я дуже вдячний вам, дуже, дуже вдячний. Я щаслива, що ви зустрілися. У вас прекрасні доньки, бережіть їх. Вони вас дуже-дуже сильно люблять. Я знаю, що ви так само любите і сумуєте, і хочете доводити це ділом, а не словом. Бережіть одне одного. Наші плани зараз – поїхати з'їсти цьогорічний урожай у гірки. І відпочити. І відпочити. Дякую вам, я дякую. Залишаю вас. Дозвольте вас обійму. У гірки ви... просто шалено смачні. Вдячний вам за те, що... яке ви принесли мені щастя сьогодні. Я дуже вдячний. Цей зв'язок, то як ланцюг, то як нитка. Біль у грудях, кожну хвилинку. Наче порізали, вирвали шмаття. Я їх зашию, розпалю багаття. Куди ми закинемо всі наші спогади? Про те, як розлука трималась по обидві сторони. Торкаюсь думками, цілунками плачу. Забери всю мою втачу. Я дочекаюсь тебе, дочекаюся. Без тебе ранок завмер, не посміх. Якою б довгою не була розлука, вона не завадить справжнім почуттям. Ми українці, ми сильні, ми вміємо любити і щиро вірити, що той, хто чекає, той обов'язково дочекається. Там, де світанок стає, ми подумки обіймаємося.